Вітаю всіх, хто тримається з 24-м каналом і хто щойно долучився. 19:20 на годиннику. Триває наше інформаційне мовлення. В студії Олекса Кіпкало. Слава Україні! Про ноги російських солдатів заговорили на з'їзді німецьких соціал-демократів. Курс Німеччини на озброєння на тлі війни Російської Федерації проти України став однією із спірних тем на з'їзді німецьких соціал-демократів, але розколу не сталося. Резонанс викликала цитата Путіна про ногу російського солдата, пише Deutsche Welle. Від з'їзду Соціал-демократичної партії Німеччини, що проходить у Берліні, чекали, якщо не скандалу, то жорсткого протистояння. Камінь спотикання – це війна Російської Федерації проти України, що триває, і реакція на неї нового уряду консерваторів і соціал-демократів, а саме різке збільшення на сотні мільярдів євро оборонних витрат. З одного боку, нинішнє керівництво на чолі із співголовою партії, міністром фінансів та віце-канцлером Ларсом Клінгбайлем, з іншого боку, ліве крило СДПН, пише видання. Незадовго до з'їзду група впливових у минулому соціал-демократів виступили з документом під назвою «Маніфест», у якому розкритикували зростання витрат на оборону та запропонували поступове зближення та діалог з Москвою. Деякі оглядачі оцінили маніфест як мало не повстання проти керівництва партії. Проте відкритого розколу не сталося. Керівництво СДПН спробувало обійти гострі кути і зробило ставку на тезу про те, що суперечки та дебати – це частина демократичної традиції партії. Імперіаліст у Кремлі не хоче переговорів, він не хоче миру, підкреслив міністр оборони Борис Пісторіус, найпопулярніший німецький політик, який раніше звинуватив авторів маніфесту у запереченні реальності. Подібні тези лунали і від інших промовців, а колишній прем'єр Нижньої Саксонії, яка є традиційно одним із оплотів соціал-демократів у Німеччині, Штефан Вайль процитував нещодавній виступ президента Російської Федерації Путіна на економічному форумі у Санкт-Петербурзі, де глава Кремля заявив, що там, де ступає нога російського солдата, то російське, і що вся Україна начебто російська. Ці слова справили враження на соціал-демократів, їх багато цитували. Але одним із найяскравіших і жорстких виступів щодо Путіна була промова колишнього очільника СДПН Мартіна Шульца. Я сподіваюся, що настане день, коли ця огидна людина зникне, і коли Росія знову стане країною, з якою можна говорити. Сьогодні це неможливо. Путін заявив, що Російська Федерація має скорочувати видатки на війну, оскільки наслідком тривалої війни стала інфляція в країні-агресорці. А потреба скоротити витрати на оборону виникла через ріст навантаження на бюджет. Російська Федерація цього року витратить 6,3% ВВП на оборону. І це багато, заявив Путін журналістам у Мінську. Це одна з проблем, зокрема бюджетна, яку вони мають вирішити, каже Путін. І Російська Федерація заплатила ціну у вигляді інфляції через збільшення витрат, сказав він. Уряд має на меті скоротити витрати на оборону у 2026 році та в наступному трирічному бюджетному плані, хоча остаточної угоди ще немає. Все залежить від успішності завершення війни, сказав Путін. Він не навів жодних пояснень щодо масштабів будь-якого скорочення. Насправді цікавий момент підмітило видання Bloomberg, що ці заяви Путін зробив після того, як країни-члени НАТО на саміті в Гаазі цього тижня домовилися різко збільшити витрати на оборону до 5% ВВП країн і попереджень про довгострокову загрозу, яку Російська Федерація становить для євроатлантичної безпеки. Путін заперечив, що Москва мала будь-які плани нападу на країни Північно-Атлантичного договору, хоча він також заявив те саме перед тим, як віддати наказ про вторгнення в Україну в лютому 22-го. Ми плануємо скоротити витрати, а вони планують їх збільшити, сказав російський диктатор. То хто ж діє агресивно? Ви самі розумієте, як реагувати на це. Я думаю, приблизно так само відреагували і в Німеччині.
Ну і в Одесі наростає новий скандал із пам'ятником Пушкіну і мером Трухановим. Активісти виклали відео інсталяції з невеликих колон, що символізують українські міста, і на них відмічена кількість повітряних ударів, що нанесла Російська Федерація. Проте дисонанс в інсталяцію вносить пам'ятник російському письменнику Пушкіну, творчість якого давно використовується Кремлем для знищення і заміщення культур інших народів. По суті, Пушкіна використовують як інструмент інформаційної і культурної війни. Пам'ятник Пушкіну вже давно намагаються знести в Одесі, проте постійно з'являються якісь перепони. Очевидно, наступне відео внесе ясність до того секрету Полішинеля, що заважає перебрати символ московського світу в українському місті. Цікава така виставка, інсталяція на фоні Одеської міської влади, ради. Кожне місто показане. І є зарубки, які символізують кількість ракет, які прилітали по місту. Бачите, це Краматорськ, це Курахове, там подалі дуже багато зарубок. Київ, Запоріжжя, Дніпро. Херсон взагалі не залишилося вільного місця для зарубок. А знаєте, що цікаво? Що ця інсталяція стоїть поруч з адептом руського міра, пам'ятником Пушкіну. І от поки ми не зрозуміємо, що це не може бути разом, не може в Ізраїлі стояти пам'ятники Гітлеру чи Геббельсу, так? А в нас адепти руського міра стоять поруч з погвалтованими, знищеними українськими містами. Де логіка? Хто мені може пояснити? 122-га Одеська бригада. Одне запитання. Скажіть, будь ласка, на фоні оцих ракет, які прилітають по українських містах, і адепт руського міра Пушкін, як ви це сприймаєте разом? Чи вас це влаштовує, чи буде виконане рішення? Це для вас адепт руського міра. Для мене це не адепт руського міра. Для мене це не адепт руського міра. Тобто Пушкін і ракети – це нормально поєднання, так? Це історичний, а оперний театр для вас що? Оперний театр – це трошки інше. Воно стосується ідеології. Що це? Це історично-культурна цінність. А це що? Але вона не але це напряму пов'язано з ідеологічними наративами. А оперний театр пов'язаний? Того ж Путіна. А Потьомкінські сходи пов'язані? Ну, дивіться, коли Путін говорить, що Одеса – це російське місто, правда? Путін говорить. А тут мова йде про Пушкіна. Я військовослужбовець. Що ви тут робите? Я військовослужбовець. Чому ви не приймаєте участь? А чому я не в окопах, так? Чому ви не в окопах? От класичне маніпулятивне питання, щоб не відповісти по суті. Ви розділяєте сьогодні суспільство. Чому? Ви розділяєте сьогодні Ви суспільство. не вважаєте, що потрібно прибрати оці маркери? Вони ж для чого? Це ідеологічні маркери. Це ідеологічні маркери. Тому що я українець. Десятки тисяч людей зібрав у Будапешті заборонений ЛГБТ-прайд, проти якого виступав Орбан. Консервативна влада країни у травні ухвалила закон заради захисту дітей, який забороняє публічну демонстрацію нетрадиційної сексуальної орієнтації, пише Deutsche Welle. Згідно з новим законом, поліція заборонила прайд, але опозиційний мер Будапешта Гергей Карачонь заявив, що міській владі для організації подібних заходів дозвіл не потрібен. Власне, вони і виступили організаторами. Напередодні ходи Орбан у телеефірі пригрозив юридичними наслідками організаторам та учасникам ходи. Відповідно до закону може йтися про рік в'язниці для організаторів та штрафу до 500 євро для учасників. Проте він заявив, що розганяти ходу не будуть. У заході взяли участь представники низки партій Європарламенту та інші представники ЄС. На шляху ходи вишикувалися з протестом учасники іншого мітингу правого спрямування з християнською символікою та банерами, що закликали зупинити ходу. І зараз до нашої розмови долучається голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук. Пане Олеже, надзвичайно радий вас бачити. Слава Україні! Героям слава. Але в мене якийсь англійський коментар йде в наушниках. А от ми зараз спробуємо з'ясувати, що ж це за англійські коментарі вам запустили через мікрофон. Так, я не думаю, що це там происки Орбана. Тут я єдине, що хотів, ви ж напевно почули інформацію про Орбана, та що він вирішив не зупинити. Це ж як з корупцією. Та якщо ти не можеш подолати корупцію, ти маєш її очолити. Я думаю, що Орбан в принципі міг і очолити ту ходу, і в принципі і зняти суспільну напругу як істинний прем'єр. Ну, але це досить досвідчений і, скажімо, прямо цинічний політик.
нещодавно промайнула інформація про те, що Європейський Союз вирішив з ним поговорити по-дорослому. І це ще було перед останнім там блокуванням України. І я був такий, і той європейський чиновник був вражений, і я був вражений відповіддю Орбана. Він каже, що хочете, санкції, прекрасно. Давайте санкції проти Угорщини, ще якісь там проти мене. Це тільки підніметь мій рейтинг і згуртує навколо мене націю. Тобто він цинічно вже добився того, що спроби тиску на нього тільки додають йому політичної ваги. Він приніс оці якихось 2 мільйони начебто голосів свого референдуму, який ніколи не був референдумом. Тобто це людина безмежно цинічна, і він не намагається там якось шукати компромісів, а він фактично провокує Європейський Союз на те, щоб проти нього і його режиму вводили санкції, тому він сподівається переламати цей тренд, де опозиційні лідери зараз по опитуванням суттєво випереджають Орбана, але він, маючи в руках всю там повноту влади і контролюючи медіапростір, може зробити те, що сталося в Ірані, який потерпів нищівну поразку від Ізраїля і Сполучених Штатів, але вже 3 дні святкують перемогу. Ну, Бог з ним, з Орбаном. Звісно, він нам багато прикростей наробив, але я думаю, що все ж таки в результаті переламається і ця перепона, вона буде подолана. Будемо ми рухатися далі. Зрештою, як то казали одні із наших предків, Фіат Люкс, нехай буде світло, то світло не спинити. У нас є інша ситуація, теж... Так. Ні, я слухаю. У нас є інша ситуація, от далеко не треба ходити. У нас в Одесі зробили інсталяцію, яка символізує побиті ракетами українські міста, а поруч стоїть пам'ятник Пушкіну. І начебто люди питають, а як же так? Тут інструмент цього шовіністичного російського світу стирчить із землі, і його не прибирають. А тут ми вшановуємо українські міста, які потерпають від ракетних ударів. Питають, як так може бути? От є мер Труханов, який каже, в принципі, що йому нічого око і не муляє. Я був по дорозі в Кишинев, там десь 2 тижні назад, я зупинився в Одесі і, звичайно, був в центрі, біля оперного театру, і там у них ця алея їхня, яка веде до Приморського, до цих східців, до річного вокзалу, і там поруч центр влади, і дійсно стоїть пам'ятник Пушкіну від благодарних одеситів, там, я не пам'ятаю, там російською мовою назва, і він стоїть на тому місці. Це улюблене місце одеситів, там, де збираються музиканти, відбуваються різні події, поруч там фонтан. Все-таки це таке найбільш концентрована така частина міста Одеси. Якщо пам'ятник Катерини, який був там відносно недалеко, його знесли на його місці, просто зробили таку інсталяцію з українським прапором, то Пушкін там, і це частина руського міра. Я просто розумію, що для мера Одеси, можливо, для таких якихось там рускомірських активістів це символ, це такий останній символ. І в багатьох містах, як знаю, я в Полтаві, я бачив пам'ятники Пушкіна в багатьох містах, то їх там уже поприбирали, а тут дискусія продовжується. Я з одного боку, можливо, розумію, у людей є історія, там частина проходила їхньої молодості, вони зустрічалися, там призначали побачення. Я з одного боку розумію, що треба боротися не з пам'ятниками, а все ж таки з ідеологією. Але якщо вже це стало інструментом, то треба розуміти. З іншого боку, от подивіться, пам'ятники ми за що ставимо? За якісь заслуги, або за якесь визнання, або вдячність, або за що одеситам дякувати Пушкіну, я, якщо чесно, не знаю. І водночас, якщо це символ окупаційної влади, то я думаю, що такий символ варто
не варто встановлювати, але може з'явитися тільки після того, як, даруйте, будуть вшановані українські письменники, українські діячі, а не так, що у нас виходить такий перекіс, що потім з'являються біля цього пам'ятника Пушкіна бабусі, які розповідають, що немає такої країни, як Україна. Так, це про важливість символів. Ну, хоч в Одесі Пушкін там якийсь час провів. А це як, наприклад, Ленін не був в жодному українському місті, а всюди музеї і ці знамениті костюми, я пам'ятаю, з 2 червоними хрестиками, куди влучили його кулі, і ці розповіді про те, що він був дуже заощадливою людиною, всього 2 костюми було в житті. І ми це бачили, це так працює пропаганда. Але паралельно йшли оця культурна пропаганда, що от символ російської культури, це саме Пушкін, ми його вивчали. Треба сказати, що він легко вчиться. В школі в мене дуже легко пішов Шевченка, Леся Українка, але і Пушкін, він писав таким стилем, що дітям не важко було запам'ятати. Дуже багато із його справжньої творчості тоді не проходило через радянську цензуру, ми пізніше про це дізнавалися. Але, наприклад, я можу сказати, що я там 5 років пропрацював в Індії, і в Індії, наприклад, стоять пам'ятники британським генералам, британським політичним діячам, які завоювали і фактично управляли Індією. І у них там пройшла якась дискусія, і вони вирішили, що це частина їхньої історії, і вони за цими пам'ятниками доглядають. Зараз іде перегляд оцеї пам'ятникової культури в Сполучених Штатах. Там просто вирішили відіграти назад і переформатувати згадки про громадянську війну, і тепер симпатії на боці тих, хто виступали фактично за рабство проти там ліберальної частини американців, які виступали з засудженням. І то ми бачимо, в Америці перейменовують там вулиці, перейменовують там крейсери, авіаносець намагаються перейменувати. Тобто ця спроба перегравати історію, вона не у нас перша, не у нас остання, але є різні підходи. І тут, напевно, треба значно системніше працювати. І ви праві, що просто якщо брати там і бульдозером зносити пам'ятники, так воно не може бути. Потрібно треба поміняти свідомість. І варто, поговорячи про Одесу, сказати, що в Одесі був дуже сильний Майдан. Я був в ті часи, я був на цій площі, де був антимайдан, в мене яскраві спогади, я розумію, як пройшла ця спецоперація, ініціатори якої там головний одеський поліцейський і ще ряд людей просто потім втекли в Москву, що це була спланована провокація. І в Одесі все-таки, попри все, відчувається і присутність, і активна присутність української ідеї. Вони відстояли свій літній театр. Це було там декілька років йшла боротьба в часи Януковича, бо там забудовники були. Навколо цього гуртувалися одесити. Тобто одесити вміють гуртуватися навколо ідеї, яка їм близька, і відстоювати її навіть у протистоянні з владою. Але оцей мер у них такий талановитий, як би його назвати, популіст, напевне, бо він дуже, дуже тонко відчуває і презентує себе як виходцем з Одеси, який захищає і Україну, і одеситів, і ми пам'ятаємо там про всі його кримінальне минуле, судові звинувачення, там купа було причин притягнути його до відповідальності, але він виграв вибори, і зараз він весь час демонструє, що він готовий захищати до останнього інтереси саме одеситів, і тому спроби, там, як кажуть в Америці, федеральної, а тут центральної влади якось впливати на такі чутливі речі, як пам'ятники чи перейменування вулиць. Це саме, ці речі теж можна робити так по-дебільному, як говорив один політик в одному з роликів, тому що це тонкі речі, і можна начебто виконувати якусь там політику партії в Одесі, таким чином, щоб дискредитувати повністю ці ідеї. І це теж в цьому якраз небезпека. Моя колись бабця
покійна говорила, застав дурня Богу молитися, так він і лоба розшибе. І дуже часто місцеві чиновники розшибають лоба, намагаючись продемонструвати тому, що вони підтримують там і європейську інтеграцію, і ідею української суверенної держави, і розуміють, що Москва є ворог, але роблять це так, що досягають зворотнього ефекту. Ну що ж, насправді єдине, що хочу сказати після цього, я розумію, що відбувається в Індії, і розумію, можливо, їхній пієтет до історії. Насправді, я думаю, що ми теж зможемо залишити пам'ятник Пушкіну після того, як виженемо геть з України Російську Федерацію. І на згадку собі, що був у нас такий поневолювач, який намагався знищити, який влаштував голодомори, який всіляко намагався зруйнувати козацьку державу, зруйнувати українську ідентичність, українську мову і доводити світові, що немає такої країни, як Україна, і Київ – це російський або московське місто і мать всіх городов русських. Ну, а Одесса тем более. Одесса это просто всегда был русский город. Я розумію. Ми щось таке скажемо, десь там даруйте, як будемо прощатися з Путіним і зачиняти кордон з тим варварським російським режимом. Я думаю, що може і стане там Пушкін стояти на пам'ять. Ну, ще пару років тому було нечувано ідея про те, що потрібно ввести візи для росіян. От до повномасштабного вже війна в Криму йшла, а дискусія про те, що росіян не можна пускати в Україну, бо це ж вічливі зелені чоловічки, русо-туристо, які в 2014 році пішли. Але пам'ятаєте, як далеко ми відійшли? Цей лозунг «Геть із Москви» був таким характерним для якихось там правих партій. Він такий спрощений, а загалом переважна громадська думка в Україні не допускала навіть можливість того, що у нас може бути от така повномасштабна війна з Росією, але зараз вже не то, що про візи, про допуск росіян не йде мова, але зараз українці в переважній більшості усвідомлюють, що насправді Росія просто хоче нас всіх знищити і на нашій території розбудувати свій руський мір, так як вона це робила з багатьма вщент зруйнованими українськими містами, заселивши потім їх там виходцями із Бурятії, із Кавказу. Тобто те, що вона робить в Криму, те, що вона робить зараз в Маріуполі, українці це вже точно усвідомили, і тому у Путіна немає ілюзій, що він може якимось чином нас переконати. Він на останніх присухах просто розговорився, і що вся Україна – це ми. Далі це ж його теорія про те, що там, де сапог руського солдата, там і Росія. Він просто вже скинув маску і відверто говорить про свої амбіції, про свої цілі. Але знову реальність така, що він паралельно змушений говорити про те, що вони вже скорочують витрати в лапках начебто на військову оборону, і він готовий зустрітися із президентом Трампом в Стамбулі. Ну, очевидно, це мова йде про президента Зеленського, бо там двосторонні зустрічі без Зеленського собі важко уявити. Тобто, знову він намагається переконати адміністрацію Трампа, яка зараз там піймала кураж, бо там дуже успішно за 20 хвилин польоту над Іраном без жодної втрати з свого боку розбомбила основні нафтові ядерні об'єкти, і Трамп продемонстрував, що він такий альфа-самець, що він може. Ну, тобто він зараз на підйомі, і Путін відчуває цей момент, і тому вони відчайдушно намагаються знову продемонструвати бажання до миру, до переговорів, але нам не варто на цьому дуже так якось збудувати свої оптимістичні сценарії, бо ми пам'ятаємо гойдалки Трампа. От він поговорив з Зеленським, перед цим був провальніший візит нашої там урядово-офісної делегації в Вашингтон. Потім дуже вдала, потім уникнення зустрічі на Великій Сімці, потім дуже вдала зустріч на саміті НАТО. Загалом, попри там скепсис деяких наших глибоко поінформованих дипломатів, все-таки це значно кращі результати, ніж могли бути. Ну і Трамп там не жалів компліментів в адрес Зеленського, і це дуже вдалий
І це в перший раз ми побачили чоловічеське лицо Трампа, коли він спілкувався з нашою журналісткою з BBC. То було видно, що, виявляється, він все-таки якась людина, в нього є якісь емоції. І як не дивно, ось такі речі впливають на його відношення, тому що зараз вже пішла інформація про те, що можуть бути нам продані там патріоти, але знову нам катастрофічно не вистачає можливості і спроможностей тримати оцей рівень. Тому що завтра Трамп перезвонить Путіну, і ми побачимо, що все там розвернулося в іншу сторону. А між тим, тримати Трампа і його адміністрацію в цьому тонусі – це потрібна робота дуже багатьох дипломатів, громадських діячів, журналістів. Це потрібно робити щоденно. А у нас гойдалки, бо ми досягли якогось успіху, а потім пауза, а з того боку якісь літаки прилітають в Вашингтон, якихось дипломатів міняють, потім знову якісь розмови відбудуться, якісь прес-конференції одна за одною від Путіна. Тобто та сторона працює, а ми не заповнюємо ці перерви між там дуже гарною зустрічю для того, щоб цю зустріч довести до кінця, до того, щоб вона перетворилася там в постачання ракет, зброї, підтримки. Тобто ми просідаємо. Посольство у нас дуже складні ситуації. Тобто посол там уже не рукопожатна, вона з часів того скандалу, про який ми пам'ятаємо, що коли були там кандидатські, кажу, ну да, коли Трамп був кандидатом в президенти, ми пам'ятаємо і того нахабного листа від Джонсона. Одним словом, ми бачимо, що з посол там мало на що може впливати. Заміни немає. У американців величезні претензії до того, що головний переговорник у нас це Єрмак плюс там ще хтось. І ми бачимо, що у нас немає чим наповнити переговорний процес. Ну так не може бути, тому що якщо там вакуум, то й вакуум заповзає русня. Тут ви насправді підняли ті питання, до яких я і хотів перейти зараз плавно. Але вже з одного боку я почув, що той візит урядового літака до Вашингтона, це насправді начебто був тільки візит нового посла Російської Федерації, але ж він відбувся, і зрозуміло, що буде дуже наївно думати, що там було суто технічна якась ситуація. Очевидно, що велися певні перемовини. До того ж Вашингтон. Але тут є один момент. Трамп, ми розуміємо, на жаль, ми маємо зважати на його психологію, на його світосприйняття. Ви самі згадали, що він відчув себе альфа-самцем. Чи не може у нього з'явитися думка, що нарешті, от зараз, той буде американський президент, який зможе поставити Російську Федерацію на місце. Не боятися Російську Федерацію, не боятися диктатора Путіна і перейматися, що він там наробить, які спецоперації проведе, де там які електростанції повирубає, а реально поставити його на місце. Може бути такий сценарій? Це наша українська мрія. Але поки що більшість аналітиків схиляється до того, що Трамп не відмовився від ідеї заключити цей big deal з Росією. Чому? Які факти про це свідчать? Про те, що він взагалі перестав говорити про санкції. От було б дуже природно, якби він, аналізуючи там те, що зробилося з Іраном, коли він сказав, що я ж вам дав 60 днів, я вас попереджав. От 61-й день отримуйте по повній. І треба було б розвернутися в сторону Краснозоряної і сказати: Владимир, ну ти будеш наступний, тому що пройшло вже там 2 тижні і більше 100 днів, треба щось думати. Але і у риториці Трампа, і у коментарях держсека Рубіо зникли там оці умови або якісь там часові обмеження, нагадування про те, що треба давати результат. Ми вже чули 2 тижні, пройшло там 1 мільйон разів, але обмінялися меморандумами, і Путін тепер каже, що у нас, мовляв, меморандуми ми отримали, але вони ніяк, вони просто от вони діаметрально протилежні, яке диво, і треба, мовляв, зустрічатися ще раз, щоб почати зближувати позиції. А де в цих розкладах позиція Трампа? Бо якщо Трамп заявив, що Путін, в принципі, прагне миру і далі очікує певних компромісних рішень від України, то це дивовижна річ, це зовсім не те, про що
ми з вами говоримо і чого ми чекаємо. Це просто заохочення Путіна до того, щоб він ставав ще нахабнішим, адже позиція Путіна з тих часів не змінилася. І ще кандидат Трамп називав ці вимоги Путіна нереальними, потім уже Джі Ді Венс, віце-президент, говорив, що це просто надто багато хочуть, це нереально, але Путін не робить жодних поступок, він не демонструє жодного бажання. Найменше, але найреальніша демонстрація готовності до миру – це певний період, хоча б згадаємо ці 30 днів, про які Трамп говорив, повне припинення війни. Це буде доказом того, що Путін прагне. Яка проблема нагадати Путіну про це? Чому від нього не вимагають просто, як колись говорили, перестать стріляти? Чому нема цієї жорсткої вимоги? Це незрозуміло, але замість цього Трамп говорив про те, що санкції – це реально дорого. І це називається русський наратив, бо російські пропагандисти завжди говорили, що санкції. Та від цих санкцій в першу чергу там втрачає російський бізнес. Називали якісь там астрономічні суми, американський бізнес, називали якісь там астрономічні суми сотні мільярдів доларів, а ці, піндоси втратили, тому що ми замінили їх там іншими партнерами, і санкції для нас – це тільки мотивація розвиватися, вони нас стимулюють. Тобто і Трамп повторив, що санкції – це дуже дорого, тому у нього тільки у Трампа в голові є оця червона лінія, яку він буде вважати, якщо її перетнути, то він введе цю санкцію, але ніхто, крім нього, цього не може зробити. І зверніть увагу, де ці резолюції в Конгресі і в Сенаті, які там Ліндсі Грем озвучував, про них зараз не говорить ні Білий дім, і про них не говорить і там. Час пройшов, ми чули останню дату, я не пам'ятаю, по-моєму, 26 травня там був черговий дедлайн. І тому принципово дуже важко мені зараз сподіватися на той сценарій, про який ви говорите, що Трамп розглядає можливість, користуючись тою ситуацією, посилити тиск на Путіна. Він все рівно не говорить ні про санкції, ні про посилення тиску, а він вважає, що Путін готовий до миру, а Україна має продемонструвати якісь там компроміси. Пане Олеже, але ж ми з вами мали розвіяти цю ілюзію. І оці рожеві мрії, оскільки мені здається, що нам дуже дорого обходяться і рожеві окуляри. Безперечно, особисто я вважаю, що своїми діями Трамп, по суті, запрошує Путіна до більшої агресії, до ескалації агресії. Чому я так кажу? Тому що достатньо було заявити, що ми Україні даємо стільки, скільки вона просить систем ППО, і з огляду на надзвичайно потужні удари по території України ми даємо Україні можливість знищити ті там стартові майданчики або ті установки, які запускають іскандери по Україні, або там перебити на ту лінію постачання, яку намагаються створити через Херсон, або знищити той оновлений частину порту в Маріуполі, куди збирається Російська Федерація перекидати свої сили і пальне для того, щоб підсилити наступ на Південному фронті проти України. Це все, за великим рахунком, на жаль, є очевидним і зрозумілим. Проте виникає наступне питання. В цій ситуації була укладена одна угода, про яку ми знову забуваємо. Це угода про корисні копалини. Ми чули, що вона досить цікава від економістів, що вона справді може бути сильною, але оцей момент може бути, оскільки вона буде ефективною тільки тоді, коли запрацює. А вона так і не запрацювала. І Путін заявляє, що він буде рухатися туди. Сьогодні я просто побачив інформацію від російських ЗМІ, що вони будуть наступати на ті території, з яких українці обіцяли Штатам давати корисні копалини. І де реакція Сполучених Штатів? І в підтвердження нещодавно, там вчора-позавчора я бачив новину, що росіяни там захопили друге родовище по видобутку літію
із 4, які є в Україні саме там на Донбасі, і вони це вже доконаний факт, вони це роблять. І я добре пам'ятаю, що говорив Лінсі Грем. Він говорив, що це найкраще, що може бути. Адже ви уявляєте, яка буде наша реакція, якщо ми підпишемо цю угоду, і це буде нашим спільним полем, як американці будуть там вимітати всю русню із України і захищати своє право на видобуток цих мінералів. Але цього всього не відбувається. І ми взагалі про цю угоду зараз з вами не чуємо, бо нам було сказано, що найкраща угода – це економічна. Запросіть американських інвесторів, запропонуйте їм, підпишіть оцю угоду, яка дуже вигідна. І ви там забудете про російську загрозу, про будь-яку загрозу. Саме так нам продавали цю річ, але паралельно ж Росія веде свої переговори. Десь там загубився цей Вітков, але я думаю, що все рівно у них є канали комунікацій, і Путін намагається переконати Трампа, що йому набагато вигідніше Трампу з точки зору там економічних перспектив тих же рідких металів, що у нас, мовляв, такого, як в Україні, в 100 разів більше, а те, що є в Україні, ми завоюємо, а потім з вами разом будемо засвоювати. Тому оця уява Трампа про велику угоду і що вона буде включати, ну, Путін це тонко відчуває і намагається показати Трампу переваги, примари співпраці з Росією. Але там не тільки йде про економічні речі, а там фактично про поділ світу, про зони впливу, де Росія давно вже хоче мати вплив не тільки на Україну, а на всю Європу, а Америка, там, що Путін обіцяв Трампу, це Антарктида, от уже вихід туди на полярне коло, там несусвітні запаси цінних різних речовин і чого там тільки немає, і там Росія вже присутня довше, американці хочуть тільки туди попати звідси. Путін підтримує амбіції Трампа на Гренландію і там ще щось. Тобто і далі світові якісь поділи. Ну, Трамп познущався, витер ноги об Путіна з його пропозиціями бути посередником між Ізраїлем і Іраном, але то таке. Ідея про привабливість великої угоди з Росією Трампа не покинула. І ми з вами можемо ламати голову, що реально такого є у Росії, чого бракує Америці, і ми бачимо, що цього немає. Але це говорить про те, що, напевне, у Трампа в голові все-таки Росія асоціюється з Радянським Союзом. І з усіма можливостями Радянського Союзу, які вже давно пропали. Це бачить Іран, це побачила Сірія, це відчув Ізраїль. Це всі бачать, але Трампу все ще здається, що Росія велика країна, а Путін великий лідер цієї країни. Ну, тут дві репліки в мене можуть бути з цього приводу. Одна бабуся казала, дурень думкою багатіє. А інше, що можу сказати, коли я побачив ефективний удар по Ірану, ефективна консолідована робота Ізраїлю і Сполучених Штатів по Ірану, але висновок в мене був тільки один, що Сполучені Штати знову ріжуть не ту свиню. Оскільки, зупинивши Російську Федерацію, вони би зняли і питання і Ірану, і зняли би дуже багато ще своїх питань, яких їх бентежать і турбують. Так, і в мене є надія, що вони до цього прийдуть. Але пам'ятаєте цей вислів, що Америка завжди робить правильне рішення після того, як перепробує всі неправильні. От я не знаю, скільки ще неправильних там в запасі у них залишилось. За великим рахунком, другий день поспіль в наших ефірах звучить оця фраза про правильні вчинки Сполучених Штатів. Здається, це десь дуже близько до істини. Дуже близько до істини. Угу. Дякую вам, пане Олеже, за сьогоднішню розмову. Дякую за сьогоднішню розмову. Дякую за реалізм. Ми тут вже не говоримо ні про песимізм, ні про оптимізм, ми говоримо про реалізм. От ті речі, які відбуваються наразі, і на які ми маємо зважати, які маємо враховувати, щоб розраховувати свої власні сили і той запас енергії, який ми маємо зберегти для того, щоб бороти Російську Федерацію.
Ми тут багато говорили про Америку, але нам треба розуміти, що наше майбутнє в Європі, і Європа якраз демонструє і готовність, і спроможність бути з Україною. І це в тому числі великий фактор тиску і на Трампа, і на Путіна. Ну, будемо сподіватись. Дякую вам, хорошого вечора і, звісно ж, Дякую. разом до перемоги. Олег Рибачок, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», був на зв'язку зі студією. Добігла кінця і ця інформаційна година. Дякую, що залишаєтеся з нами. Будьте з 24-м, щоб знати більше і вчасно.